Передноворічна атмосфера у Буковелі, яка ж вона, як курорт готується до Нового року, скільки людей сюди приїхало вже ж нарешті, тому що всюди купа інформації, що в Буковелі велика маса народу. Ну що, поглянемо, які траси і все інше. Поїхали. Рухаємось по трасі номер 1Ф. Тут зараз людей не особо є багатенько і круті пейзажі. Одразу покажу вам, звісно, на Говерлу, на Хом'ячок, туди хмари, трошки так захмарено сьогодні. Там взагалі дощик мав бути по прогнозу. І, до речі, друзі, тут, як ви бачите, новий заклад. Чорна курка і єгер-бар. А раніше там була арена заклад, а зараз чорна курка. А ну пишіть, до речі, хто вже був у чорній курці, бо я там що не був. Цікаво, там що, курки грилі є чи в чому фішечка? Що саме чорна курка зветься? Пишіть свої припущення в коментарі. Одиничка, трошки кашка, дивіться, така. Але зато лижі тримає. З'їзд на трасу 3D і продовження дороги на 1С. Прокатнемось ще трішки по цій трасі під номером 1С. Ну і далі поїдемо ще поглянемо на інші траси, що там вони і як вони будуть. Тут, до речі, колись був айс-хотел. Буквально пару чоловік і на турнікеті в нас 15-47. Майже пусто. Вершина гори Буковель. Пару чоловік, людей декілька входить, значить, і ми переїжджаємо на трасу під номером 2С. Ну, знову ж таки, сніжок, як бачите, по полосам, по лініям, які залишилися. Ну, така кашка собі трошки, кашечка. Уже проїжджаємо трасу 2А, ось вона збоку, друзі. Вона сьогодні просто фантастична, я на ній майже й день сьогодні відкатав увесь. І переїжджаємо до 5-го підйомничку, подивимось, що там у нас робиться. Як там траси, що там по обстановочці, по снігу. Погнали. Отже, ми піднялися на 5-му підйомничку, тут 17-й підйомничок збоку, і виїжджаємо на 17-ту трасу, а 17-та траса просто мега комфортна для навчання і для катання, тому що вона широка така. І, до речі, вчора вона була вся така в бетоні, бетон був майже сплошний, а зараз прямо така сьогодні збереглась. Також сьогодні на неї вже був не один раз, файненько дуже. І людей при чому немає, бо зазвичай тут транзитом, ви ж знаєте, їде купа народу. 12-точка, 12-й підйомничок, сам підйомничок, з'їзд до 11-го, з'їзд від 11-го, і людей сьогодні тут навіть на вечірньому, хоча всі їдуть сюди, позіруй. Хоча всі їдуть сюди, зазвичай, коли вечірнє починається, і 16-15 на годиннику мало бути багато народу, але десь людей то немає. Що, поїхали? Так. Давай. 12-й підйомничок, зазвичай показую вам пейзаж звідси в день, ну а зараз 16:21 уже аж на годиннику. І вечірній пейзаж, кажу вечірній підйомник, вечірній пейзаж, значить, з 12-го підйомничку, друзі. Той момент, коли всі мали би піднятися сюди, для того, щоб довго-довго спускатися по своїх вечірніх скіпасах. До речі, у мене на каналі вийшло відео про вечірні катання, перегляньте його, я там дав пару таких підказочок, лайфхаків по вечірньому катанню, як більше катнути, більше побачити. Ну і певні такі фішечки, знову ж таки, пейзаж туди в ту сторону, як тут круто! Зараз тако останній момент, коли люди можуть стати і дати прямі касти 12А траси. Вершина. Вітерок легенький, до речі, хоча зранку сьогодні був сильненький вітерок. Я знаю, що більшість із вас уже чули про цей Velvet, про український бренд гірськолижних аксесуарів. У нашому асортименті вже є утеплюючі чохли, шкарпетки, гірськолижні маски, шоломи, балаклави, друзі. Ми працюємо на якість і повірте, ще трошки про Velvet буде знати не тільки вся Україна, а весь світ. І я особисто за ці слова відповідаю, тому що це мій бренд. І я буду його розвивати до тих пір, поки весь світ не знає, що українське буває якісне, круте, і всі будуть хотіти його носити. А поки що приєднуйтесь, переглядайте наш асортимент і допомагайте нам в цьому. Казав вам про сніг на трасі 2С, що там вона класно збереглась. Ні, друзі, класно збереглась 12-очка. Тут ще вона ще жива, ну порівняно з деякими іншими трасами, особливо моєю улюбленою 7-кою і 5А. Файний тут сніжок, сьогодні файно збереглась. Ну, напевно, тому що тут не було так тепло, як там. Не знаю, чи ви зрозуміли, чи не зрозуміли, де я їду, але це я з'їхав з 12-ї траси. Прикольний такий з'їздик, тут дуже люблю отакі от траверси. Джух! Щоб піти тут на кантиках бочком. І сюди ще разок можна. Джух! Пішов. Туди. Спускаємося з гір, причому так прямо, опа, пізно. 12-ї вже доїхали до 5А. Вже всі підйомники тут закриті, тільки залишились вечірні.
і покажу вам, наприклад, сьогодні вечірку, бо більшість запитів пишуть мені: всі, що покажи нам вечірні. А що ж там на вечірньому? На трасі 5А я просто їхав без коментарів. Вона, як завжди, у своєму найкращому стані, друзі. Там проїхати треба вміти. Дійсно, треба вміти і бути мега обережним. Ви бачите це все по людях, які вже сидять чи стоять з боку неї, відпочивають. Тому краще оминайте її, особливо вечором. Двоєчка ваша улюблена, траса номер 2А. Вечірнє катання, файний пейзаж, друзі. Траса, ну в якому стані, ви самі бачите. Зараз, думаю, хтось на цьому відео по-любому зашиється. Сподіваюсь, це будеш не ти. Ні, поки що немає нікого такого кандидата, щоб зашитися. Траса, самі бачите, по центру таке як людяне трошки, тут трошки як кашка. Але це дуже крутий стан, як для неї. Навіть коли мінус, там свіжий сніг природній, вона не така класна, як зараз. Тому що зараз лижі на ній прям дуже чітко тримають. Йо-моє, ніхто навіть не летить. Бачите, як чітко? Впав і то случайно один. То случайно, то таке буває, там тато вже допомагає. А таких, щоб літали просто напрямих, то немає нікого. Круто. Центр Буковелю, другий підйомничок. Людей майже немає, друзі, і це Новий рік на кону. Ну як на кону, вже завтра Новий рік, а людей то немає. Навіть не знаю, де люди, бо казали, що буде багато, дуже багато. І все, дивіться, по прогнозам на Новий рік, там аналізували, що має бути багато. Якщо на Новий рік така кількість, то далі по сезону буде прямо дуже печально. Наостаночок покажу сімочку, сьому трасу, друзі, і скажу, що відкрили підйомничок тут збоку цей. Такий довгий, стрічковий, яким можна з'їжджати туди в бік до готелів, до речі. Так, він на вечірньому катанні також працює, там стоїть він чоловік, люди піднімаються, тобто тут можна також покатати. Причому ця траса в гарному стані. Ну і ще скажу, що якщо чесно, я в шоці. Та багато хто в шоці, але це все, самі розумієте чому. Так, в шоці з того, що... Ого, хтось зашився. Файно так за дінамі. Ще знову хтось зашиється. В шоці з того, що так мало людей на Новий рік. Зазвичай на Новий рік набагато більше людей. Навіть минулий рік, мені здається, на Новий рік трохи більше людей приїхало. Хоча сезон був зовсім глухий, людей майже не було. Тому уявляю, що буде далі, січень. До речі, багато кажуть в готелів, що бронювання люди відміняють. Отака от ситуація, тому при плануванні відпочинку зверніть, будь ласка, на це увагу. Ну і обов'язково, якщо їдете відпочивати, обирайте український бренд Velvet. Масочки з шолами, балаклави, шкарпетки, теплі чи чохли. І скоро будуть ще нові продукти, у нас над ними працюємо. Дякую вам за підтримку. Про наш бренд буде знати весь світ. Дякую всім.